Слава Україні, друзі! Хочу виразити найщиріші співчуття жителям Херсонщини. Просто немає слів, щоб виразити свої почуття і емоції. Друзі, закликаю вас допомагати будь-яким чином постраждалим. Зможемо все, друзі. Тримаємось. Слава Україні! Мої друзі, а я знову зустрічаю вас на своїй кухні. І сьогодні залюбки поділюся з вами своїм експериментальним рецептом смачного та ситного салату. Я його називаю салат білковий зі шпинатом. Всі інгредієнти є взаємозамінними, тобто м'яско ви можете додати будь-яке. І також замість шпинату можете взяти будь-яку іншу зелень або й зовсім не додавати. Отже, представляю до вашої уваги салат білковий зі шпинатом. Друзі, аромати, чесно кажучи, на всю кухню. Ну, дуже вже смачний, але простий соус. Тому продовжуйте дивитися відео і вже скоро зможете отримати для себе рецепт. Друзі, ну а я на днях знову вдалася до експериментів і просто не можу не поділитися з вами результатом. Це дуже смачно, тому для приготування вам необхідні такі інгредієнти. Їх бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу або шукайте все в описі під цим відео, там завжди все є. Отже, для приготування спочатку ми починаємо з грибів. На пательню відправляємо відразу рослинну олію і будемо нарізати вже промиті печерички ось таким чином. І будемо їх відразу на пательню відправляти і смажимо на великому вогні 10-12 хвилинок, не більше. А тим часом замаринуємо цибульку. У мене сьогодні ось така синя. Я її нарізаю, бачите, яким чином. Ось так. Відправляю в миску, сюди ж із загальної кількості додаю по дрібці солі та меленого перцю, а також оцет в мене сьогодні яблучний, трішечки ось так мну і залишаю, допоки буду готувати інші інгредієнти. Не забуваємо помішувати грибочки, щоб не підгоріли. Я беру, вже відварила я, друзі, філе стегна, ось бачите, 4 стегенця. Що я роблю? Зараз забираю з них кістку і, звісно, шкірку. І спочатку так кладу в окрему миску і буду нарізати, друзі, всі інгредієнти. По можливості я буду нарізати на ось такі квадратики. І вже відправляємо у миску, в якій, власне, будемо готувати салат. Все, грибочки готові, відкладаємо їх і лишаємо повністю остигнути, щоб сир не поплавився. Тим часом нарізаємо, власне, сир. Я беру гауду, що і вам раджу. Також нарізаємо на квадратики від... У варених яйцях, друзі, відділяємо білки від жовтків, білки нарізаємо квадратиками у салат, а жовтки поки відкладаємо. Далі скажу, навіщо. Ну, друзі, салат, власне, майже готовий. Відправляємо сюди ж охолоджені вже підсмажені грибочки і мариновану цибульку. Ось так. Все, відкладаємо в сторону і зараз приготуємо соус. Для цього нам знадобляться варені жовтки, розминаємо їх виделочкою гарненько, ось так. За смаком додаємо сіль, перчик і сушений часник обов'язково. І сметанку або грецький йогурт, що оберете, будь-якої жирності. І все гарно перемішуємо, соус готовий. Можете лимонного соку додати, як хочете. Все, заправляємо салат, власне, перемішуємо гарненько і в кінці будемо додавати шпинат або іншу зелень, або не додавайте. І все готово. Шпинат я нарізаю домашній, дуже смачний, хрусткий, нарізаю ось так ножицями і ще раз перемішую, і в принципі все готово. Гарненько кладемо на тарілку, я робила це кулінарним кільцем. І насолоджуємось, погляньте, друзі, яка смакота. Ну, дуже ароматно, тому, друзі, рекомендую на 100%. Вам точно сподобається і забудьте нарешті про те олів'є. Друзі, ну і звісно ж, наразі час обіду, і я поклала собі на тарілочку трохи салату, і зараз скуштую його разом з вами. Але я вже знаю, що це буде дуже смачно. Він не сухий. І дуже-дуже ароматний. Тому обов'язково робіть так, як я вкажу в рецепті. Ну що ж, куштуємо? Смакота та й годі, друзі. Друзі, і сюди більше нічого не потрібно додавати. Всього достатньо. Сіль, перець за смаком. І вам буде смачно. Усім смачного! То зараз їсть. Готуйте.
Друзі, ну а я ще раз закликаю вас усіх триматись духом. Дякую, що завжди готуєте зі мною. Дякую за теплі коментарі, за гарні оцінки. Залишайтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки і підтримуйте, звісно ж, українське, тому що воно найкраще. Слава Україні!